Ви дивитесь ЧСН, у студії працює Віта Зорич. Вітаю вас! Сьогодні у випуску дивіться про таке. Передвиборча кампанія стартувала. Центральна виборча комісія зареєструвала 146 кандидатів. В Україні оголошено стан підвищеної пожежонебезпеки. Ліси поза зоною відвідування. Обіцяного пляжу для інвалідів у Черкасах не буде поки що. Міська влада і досі працює над проектом. Пляж для інвалідів мали зробити ось тут. Роздягальні та зручні спуски обіцяли облаштувати до кінця липня. Щоправда, не уточнили, якого року. Нині тут і цвяха не забито. Важко дихати. В повітрі зафіксоване перевищення шкідливих домішок. Купа каміння та бур'яни. Мав би бути дитячий майданчик, тепер пустир. Сиди нам якраз, возле мусора. Я не знаю, там пускай власті самі тут сюди приходять, сидяться і там же граються. З'їзд партії регіонів, першу п'ятірку та список кандидатів на вибори до Верховної Ради затверджено. У Черкасах стартував обласний турнір з більярду. За першість боролися 24 спортсмена. У перший день старту передвиборчої кампанії Центральна виборча комісія прийняла документи у 146 кандидатів у депутати-мажоритарників. Заяви прийматимуть до 13 серпня. Президент сподівається, що ці парламентські вибори стануть для України іспитом на демократію. Водночас, за словами глави держави, пожвавлення політикуму не вплине на послідовну політику реформ, яка нині активно впроваджується. Адже серед стратегічних завдань влади – подолання викликів глобальної кризи. На моє переконання, лише ті країни, що здатні до керованих, добре прорахованих внутрішніх змін, будуть визначати економічну і геополітичну мапу майбутнього. Пройде 5-10 років, і світ суттєво зміниться. Вважаю, що наша модернізаційна стратегія відповідає цим завданням, і ми досягнемо поставленої мети – увійти в коло найбільш динамічних і перспективних країн світу. Аномально спекотну погоду прогнозують метеорологи у найближчі 10 днів. У зв'язку із цим у державі оголошено стан підвищеної пожежонебезпеки. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Аби уберегти зелені насадження від пожеж, уряд прийняв рішення закрити усі ліси для відвідувачів. Наразі дані вказівки органам внутрішніх справ, Міністерству надзвичайних ситуацій, Державній службі лісового господарства. Нам необходимо перекрыть все въезды в лес, поставить посты. Я прошу, чтобы это все выполнялось и контролировалось. Заборгували зарплату. Більше 10 мільйонів гривень не отримали черкащани у липні цього року. Економічні активні підприємства області заборгували майже 4 мільйони гривень. Решту – підприємства банкрути. Найбільші борги і зарплати у Черкасах, Смілі та в Черкаському районі. Про це повідомляє інтернет-ресурс «Прочерк» із посиланням на Головне управління статистики у Черкаській області. У Черкасах зупинили діяльність підпільного цеху з виготовлення бензину, дизпалива, керосину та мазуту. Податківці вилучили близько 8 тонн нафтової сировини, понад 24 тонни виготовлення нафтопродукції та обладнання для перегонки сировини на суму понад мільйон гривень. Нині триває дослідча перевірка. Дихати легко. Незначне перевищення шкідливих домішок в атмосферному повітрі Черкас фіксують спеціалісти Центру з гідрометеорології. Причиною тому є спека. Щодня фахівці беруть проби, перевіряючи їх на наявність 23 хімічних речовин. Чи дихають черкасці на повні груди, дізнавалися наші кореспонденти. Надія Марківна живе у центрі Черкас вже більше півстоліття. Каже, місто зелене, тому дихалось легко навіть у часи активної розбудови промисловості. Сьогодні пенсіонерка на якість повітря також не скаржиться. І так уже заводи не працюють, не вибрасують. От чого воно береться? Просто від життя. І откуда нам подує вітер, оттуда і несе все. Контролює безпечність атмосферного повітря у Черкасах обласний центр з гідрометеорології. Чотири рази на добу проби перевіряють на наявність більше 20 шкідливих домішок. В жаркі июльські дні в Черкасах наблюдалось некоторе незначительне увеличення концентрації вредних примісей. І також було зафіксовано максимальне разове перевищення по аміаку. На даний момент ситуація стабілізувалась. Це зв'язано з вітрами, зі зниженням температури.
Періодичне незначне перевищення норм фіксують переважно у центрі Черкас та районі ДЕ. Втім, підстав для хвилювання немає, кажуть екологи. Адже з кожним роком черкаське повітря стає чистішим. То якщо індекс забруднення атмосферного повітря в 2007 році становив 7,85, то на сьогодні, то в 2011 році це вже 5,43. Це відбувається за рахунок того, що основними підприємствами забруднюючими впроваджуються заходи щодо зменшення викидів. Забруднене повітря – це лише одна з причин виникнення тієї чи іншої хвороби, запевняють фахівці. Тому боятися підвищення вмісту шкідливих речовин, тим паче, якщо воно незначне, не варто. Безумовно, якщо говорити про легеневу патологію, то питома вага, будемо говорити, якось, якщо скажімо так, з-поміж інших причин, які можуть викликати легеневу патологію, то безумовно, що якість атмосферного повітря має вагоме значення. На сьогодні найважче дихати, особливо спекотної пори, жителям Дніпропетровської та Донецької областей. Черкащанам пощастило більше. Втім, відпочивати вихідними на природі все ж не завадить. 10 років у пошуках правди. Жителі багатоповерхівки у центрі Черкас продовжують оббивати пороги посадовців. На прилеглій до їхнього будинку землі мав би бути дитячий майданчик. Та ще у 2001-му міська влада віддала цю територію в оренду на 49 років для благоустрою двом сусідам з приватних помешкань. Ті мали облаштувати ділянку, та й досі на ній нічого не зробили. Між тим, з року в рік земля заростає бур'янами. Сину черкащанки Анни скоро виповниться 3 роки. Жінка бідкається, маленький Микитка підростає, а гратись у їхньому дворі дитині ніде. На місці, де колись був дитячий майданчик, зараз сміттєві баки, паркан та електрощитові. У 2001 році цю землю місцева влада віддала в оренду двом господарям приватних будинків. У мене дитина підростає, зараз він, допустимо, не гуляє. Да? Ну, буквально время чуть-чуть пройде, на следующее лето ми вже будемо і бігати, і гратися, де нам гратися, возле мусора. Я не знаю, там пускай власті самі сюди приходять, садяться і там же граються. І ми не одні такі. Нас тут в домі ще багато різних дітей. І... На колишній території майданчику ми побачили лише бур'яни та купу каміння. Що тут збираються робити орендарі земельної ділянки і самі не знають. Але запевняють, землю їм віддали для будівництва нового паркану, бо колишній для центру міста геть не годиться. Умови оренду вони виконали. Значить, в зв'язку з благоустроєм міста є проєкт, затверджений головним архітектором ТУЗом на будівлю цього паркану. Бо паркан має для центру міста неналежний стан. Загальна площа орендованої ділянки – понад 600 квадратних метрів. Використовувати такий клапоть землі для паркану нераціонально, кажуть у міськвиконкомі. Але вдіяти нічого із цим не можуть, мовляв, рішення приймалося депутатами минулих скликань. Мешканцям висотки чиновники пропонують створити ОСББ і відсудити землю. Міська влада йде на зустріч тим будинкам, які створили ОСББ, і земельні ділянки відводяться дуже швидко в постійне користування. Вони оформляють право користування земельною ділянкою під своїм будинком, у них не виникає ніяких проблем в майбутньому. Люди вже з ніг збилися у пошуках справедливості. Звернення у владні інстанції результатів не дають. Допоки ж територія дитячого майданчику заростає бур'яном, малеча з висотки змушена гратися біля проїжджої частини. У вересні у Черкасах відкриють відділення паліативної допомоги онкохворим. Принаймні, зробити це обіцяє міська влада. Відділення має з'явитися на базі 2-ї міської лікарні. Розраховане воно на 15 ліжкомісць. Нині там завершуються ремонтні роботи. Головне завдання нового закладу – полегшити страждання невліковно хворих пацієнтів. До цього часу в обласному центрі закладів, які б надавали таку допомогу, не було. Паліативне відділення дуже потрібне в місті, тому що велика кількість хворих потребує його, і ми готові надавати цю допомогу, наш персонал навчений. Звичайно, є проблеми штатів, тому що відділення комплектоване як терапевтичне відділення, можливо, щось покращиться. Ми маємо засоби догляду, ми маємо нові ліжка, нові тумбочки. В принципі, ми готові.
Минулого тижня Державна СЕС України заборонила відпочивати на київських пляжах, оскільки триває спека, яка сприяє розповсюдженню небезпечних для людського здоров'я бактерій. Натомість у Черкасах усе під контролем. Аномальна спека, за прогнозами синоптиків, буде триматися ще як мінімум 10 днів. Чи не єдиний порятунок для черкасців – це пляжі та вода. За словами головного санітарного лікаря Черкас, попри спеку, підстав для обмеження відпочивальників немає. Проте на минулому тижні нами знову зроблені лабораторні дослідження якості питної води, якості води в річці Дніпро, які засвідчили, що вода на наших черкаських пляжах відповідає гігієнічним нормативам. І причин для стурбованості чи причин для того, щоб не користуватися такою можливістю відпочивати на березі нашої річки, немає. Я вам заявляю як головний державний санітарний лікар. І хочу сказати, що ми і надалі будемо здійснювати цей контроль. А от черкаські інваліди пляжу так і не дочекалися. Уже в липні в мікрорайоні Митниця мала з'явитися зручна зона для спуску візочників до Дніпра. Принаймні, це обіцяла зробити міська влада. Термін обіцяного збіг, а на пляжі будівельні роботи навіть не почалися. Чому? – з'ясовувала Лідія Меланіч. Микиті Сокоренко, 18. Проблеми з опорно-руховим апаратом має з дитинства. Попри це, юнак рухливий, любить спорт і особливо плавання. Та тільки плавати йому доводиться переважно в басейнах, адже до Дніпра не дістатися. У піску колеса візка буксують. Це практично неможливо за будь-якої погоди і за будь-якої сторонньої допомоги. Плавав, але то для мене складний процес. Не тому, що я не дозволяють мені фізичні можливості. Проблема дібратися все-таки переважає в цьому питанні. Таких, як Микита, в обласному центрі проживає майже 7 сотень. І кожному з них не просто освіжитися у Дніпрі спекотного дня. А втім, водні вправи для людей з інвалідністю корисні. Вони сприяють їх реабілітації, кажуть медики. Проходить тренування мікрокапілярів. Відкриваються багато дрімлючі сосуди. Улучшається мікроциркуляція. Це облегчає роботу серця. Оскільки басейни у місті обмаль, а користування ними задоволення не з дешевих, черкасці з обмеженими фізичними можливостями покладають надії на Дніпро. Довгий час вони взивали до міської влади створити їм для цього належні умови, і посадовці відгукнулися. Нещодавно міський голова дав департаменту житлово-комунального комплексу доручення в мікрорайоні Митниця облаштувати пляжну зону для інвалідів. Пляж для інвалідів мали зробити ось тут. Роздягальні та зручні спуски обіцяли облаштувати до кінця липня. Щоправда, не уточнили, якого року. Нині тут і цвяха не забито. У Черкаському міськвиконкомі пояснюють – затримка за організаційно-паперовою роботою. Спочатку сесія міськради мала виділити землю, потім відповідні фахівці створити проект. Олександр Реджаніч показує на календар. До 14 серпня, каже, це буде зроблено. Ще два тижні потрібні на експертизу проекту. Ну, будемо рахувати так. Розпочнемо будівництво десь в кінці серпня, якщо це потрібно. Але в нас вже, якщо навіть ми не побудуємо в цьому році, то в нас буде відведена земля, у нас буде проект. І ми в будь-який час, тобто тут уже нас тоді нічого не держатиме, наприклад, на слідчий рік весною. Оснащення для пляжу для інвалідів буде сезонним. Його встановлюватимуть навесні, розбиратимуть восени. Але цього року черкаським візочникам скупатися самотужки у річці, швидше за все, не доведеться. Першу п'ятірку та список кандидатів на вибори до Верховної Ради затвердили делегати 14-го з'їзду партії регіонів. З'їзд відбувся 30 липня у Києві. До списку партій увійшли прем'єр-міністр Микола Азаров, співачка Таїсія Повалій, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко, секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв та глава фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов. У голосуванні брали участь і делегати від Черкаської області на чолі з губернатором Сергієм Тулубом. На з'їзд партії влади зібралися понад 6 тисяч делегатів та гостей, зокрема представники усіх регіонів України, делегації дружніх зарубіжних партій, міжнародних організацій, представники дипломатичного корпусу. На з'їзд акредитовано понад 300 представників вітчизняних та іноземних ЗМІ. Основні теми, що обговорювалися, торкалися досягнень політичної сили за останні два роки активної діяльності. За два останні роки ми пройшли непростий шлях. Шлях стабілізації та запровадження програми модернізації країни. Це був час долання руїни, що спіткала Україну у 2008-2009 роках. Программа повышения качества жизни народа Украины – это и есть программа нашей партии. И она реализуется прямо сейчас.
Обеспечено повышение пенсий всем категориям населения, о чем Виктор Федорович уже говорил. Продолжается выплата вкладчикам Сбербанка СССР, которых лишили этой компенсации в 8-9 годах. Ведем в действие механизм удешевления ипотечных кредитов для населения с невысоким уровнем доходов. Селяне стали впервые получать дотацию на выращивание крупного рогатого скота. Это только часть общей картины. Ще одне питання – затвердження списку кандидатів за мажоритарними округами. Оскільки кожен регіон висував своїх кандидатів, то на з'їзді не зачитувався повний список. Деяких журналістів це навело на думку, що делегати голосували за кота у мішку. Однак ці підозри спростував губернатор Черкаської області Сергій Тулуб. Всі ці списки в різноманітних конфігураціях проходили обговорення первинних партійних організацій, в різних партійних організаціях. Так, цілісного такого не було, але кожна людина, яка там представлена, вона знана людина в своєму регіоні, вона знана людина в своїй партійній організації. Ми найближчим часом зробимо, як кажуть, це можливим, щоб всі мешканці Черкащини знали тих висуванців, яких затвердив сьогодні з'їзд партії регіонів. Одним із кандидатів у депутати від партії регіонів за мажоритарними округами є представник Черкащини Геннадій Бобов. За його словами, найперше, на що треба звернути увагу майбутній оновленій Верховній Раді – це сільське господарство та збільшення обсягів вітчизняного виробництва. Для мене основне – це реформи. І основне, щоб розвиток підприємства, щоб поступово розвивалось, щоб ми йшли завжди вперед, щоб наше сільське господарство було впевнено в тому, що… Щоб ми розуміли і наші люди розуміли, по чому завтра ми будемо продавати молоко, по чому завтра будемо продавати пшеницю. Я впевнений в тому, що ми повинні зробити все можливе, щоб ми не завозили за кордону яблуки, картоплю і сало. Ми це все можемо робити самі. І це основні реформи, які ми повинні зробити. Це добробут наших людей. На завершення з'їзду делегати затвердили передвиборчу програму партії, виборчий список кандидатів по багатомандатному та одномандатних виборчих округах. 100 років не межа. Сьогодні житель села Тубільці Євдокій Єременко відзначив свою 100-ту річницю. Попри поважний вік, дідусь має міцне здоров'я, світлий розум та чіткий розпорядок дня, якого дотримується і навіть раз в тиждень ходить до магазину, щоб дізнатися останні новини села. У день народження довгожитель отримав чимало привітань. Поздоровити Євдокія Карпича приїхав і народний депутат Віктор Корж. Ювіляру він подарував продуктовий набір і невелику суму грошей. Також депутат вислухав проблеми села Тубільці та обіцяв допомогти вирішити питання з будинком культури та розпочати будівництво спортивних майданчиків для дітей. Це остання інформація випуску. Далі спортивні новини та погода. Не перемикайте. Усім мої вітання. Далі ми говоримо про спорт. Спочатку про черкаських олімпійців. Снайпери Дар'я Шаріпова та Сергій Куліш вперше апробували олімпійське стрільбище. Першою з малокаліберної гвинтівки свою влучність випробувала Шаріпова. У вправі ГП-4 черкащанка вибила 395 очок і посіла 13-те місце серед 56 учасників змагань. Вчора до фіналу Олімпіади намагався пробитися Сергій Куліш. Наш спортсмен стріляв у вправі ГП-6 і показав доволі високий результат – 593 бали. Для перепустки у фінал Олімпійських ігор йому забракло 3 бали. Таким чином Куліш задовільнився 18-тим результатом на головному стрільбищі планети. До речі, 19-те місце у ще одного українця Артура Айвазяна. До завершення Олімпіади в Лондоні Куліш стрілятиме ще двічі – 3 та 6 серпня, а Шаріпова побореться за нагороду 4-го. Черкаські мавпи розпочали підготовку до нового сезону. Наш повпред в баскетбольній суперлізі почав тренування з учорашнього дня. Поки що під час зборів працюють 5 новобранців і 3 гравці, які в минулому сезоні виступали за черкаський клуб. Контролює тренувальний процес сербський спеціаліст Йовіца Арсіч. Близько 2 місяців баскетболісти черкаських мав знаходилися на канікулах. З понеділка тренувальний процес поновився. За словами тренерського штабу, команда зі свіжими силами та вагомими сподіваннями вони дивляться в новий сезон. На перших тренуваннях з командою працюють 10 баскетболістів. Окрім молодих вихованців клубу Білоуса та Іскакова, а також минулорічного гравця основи Неруша, клуб уклав угоди ще з 5 виконавцями. Яковлєв, Івшин, Сокур та Лохманчук мають українські паспорти, а Марко Любічич – перший легіонер черкасців цей міжсезон. За словами головного тренера черкасців Йовіця Арсіча, днями команда має поновитися ще 2 іноземними виконавцями. У нас
Для того, щоб нам грати товариські матчі, нам потрібно ще два гравці. Це захисник та центровий. Я думаю, протягом найближчого тижня ми їх підпишемо. Протягом першого збору команда поєднуватиме роботу над фізичною підготовкою на березі Дніпра та тренуваннями в Палаці спорту «Будівельник». Також клуб розглядає варіанти міжнародних зборів. П'ятий обласний турнір з більярду серед аматорів відбувся в Черкасах. 24 учасники з міста та області впродовж 5 годин змагалися між собою за головні призи. Загалом між собою спортсмени відіграли близько 130 партій. Після завершення змагань було визначено кращого гравця області з цієї інтелігентної гри. Павло приїхав на змагання зі Звенигородки. Він вже вдруге бере участь у такому турнірі. Вперше грати києм у руках почав кілька років тому. Каже, у більярді головне геометричне мислення і спокій, щоб не піддаватися тиску суперника. Весь вільний час Павло присвячує улюбленій грі. Я спробувався, як би сказати, в більярді. І мені ця гра по-настоящому не то, що якби прийти просто покатати шари. Від цієї гри отримуєш задоволення, від якого хочеться постійно приходити ще на наступний раз в будь-який більярдний клуб і просто взяти кій в руки і просто катати ці шари. Усі гравці більярдного турніру поділили на 4 групи по 6 осіб. Четверо найкращих учасників приходили в раунд плей-офф. Опісля змагалися за олімпійською системою. Михайло Шереметьєв, один із організаторів більярдного турніру, каже, цього разу вони змінили правила гри. Сам спосіб відбору буде груповий. Якщо раніше була олімпійка, чоловік програв, чоловік вилетів, то зараз буде чесний відбор по групам, які кожен учасник буде обирати. Каждым участником в своей группе и покажет действительно то, на что он способен. Вот. Скажем так, везение в этом отборе будет минимальное. Перший більярдний турнір серед аматорів Черкас відбувся у грудні минулого року. З часом кількість охочих взяти участь у змаганнях зросла і турнір з місцевого переріс в обласний рівень. Артем Пурик був переможцем четвертого турніру. Після нього вирішив створити свій фільм про більярдні трюки. Насамперед для себе. Це зробив. Провірити себе. У мене це дуже непогано вийшло, я сподіваюсь, люди оцінять. Після кількагодинного турніру кубок кращого гравця і медаль за перше місце здобув черкащанин Сергій Науменко. Друге місце посів Цапрілов Андрій. Третя сходинка п'єдесталу дісталась Олегу Долматову. На сьогодні це все. Завтра нас чекає новий блок спортивної інформації. Перемагайте разом з нашими спортсменами. Побачимось завтра. На все добре! Прогноз погоди на 1 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 15-20, вдень плюс 28-33. У Черкасах вночі від 16 до 19 тепла, вдень 29-30, вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 26. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. Буде ясно, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Таку спекотну погоду в нашому краї формує антициклон, який розташувався від Іспанії до Поволжя. Він не дозволяє прохолодним атмосферним фронтам з півночі та півдня наблизитися до нашого краю. Лише наприкінці поточного тижня прохолодний фронт з північного заходу може зумовити дощі та тимчасове зниження температурного фону на 2-4 градуси. Увага! На Черкащині по 4 серпня очікується 5-й надзвичайно високий клас пожежної небезпеки. Будьте обережні з вогнем на природі. Спекотна погода негативно впливає і на здоров'я та самопочуття людей. Бережіть себе! За церковним же календарем 1 серпня відзначається День пам'яті преподобної Мокрини. Мокрина вказувала нашим предкам на осінь. Якщо на Мокрину мокро, вся осінь мокрою буде, вірили люди. А на мінливу погоду осені вказував сильний вітер і мінлива хмарність у цей день. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!